Усім привіт, мої дорогі підписники! З вами капітан Врунгель. Сьогодні у такий святковий день, що я вас зараз і привітаю з Днем Незалежності вас. І тому сьогодні я вам покажу збірник автобусів Erisbus City з 12M, які курсували і курсують по київським маршрутам. Збірник він буде матиме усі відеоролики з всіх автобусних парків. Приємного перегляду. Попереджаю вам про те, що автобус 7866 я не зміг зняти поїздку, тому він буде або у кружечку, знятого моєму другові Гришгорію, або буде фотографія цього автобуса, тому що він виїхав лише у березень і більше він не їздить поки що на лінії. Please enter the door. Your next stop is Alexandra Kosice Street. Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій карті киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Це
Степана Олійника Стріт. Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друг. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку «Окей» та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїзду. Підземний перехід. This is Пузняки Market. Все, такая вот. Все, я уже не понимаю.
Please enter the door. Your next stop is school. До уваги пасажирів. Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0:00 до 5:00 ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перевірки або тільки. Виходити можна тільки, щоб зробити найближче відкриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму освітлення спілкування. Всім привіт! Сьогодні буде поїздка на автобусі Ірісбусі Тейліс 12М на маршруті 32, бортовий номер 2540. Ну, їдіть на, ми так не знаємо, не заводимо дітя. Ага. Вот он. Вот он этот крас. Опа. А немного пасажирів? Вообще пусто. Сзади садился. Артём, быстрее занимай место. Как бы сказали мои транспортники, на Киев-Житомир пойдет. О, в честь меня. Ну да. Хотя у меня другая фамилия, но пофиг. Ну да. Кстати, Жек у меня тоже спросил, у меня вот такая фамилия, я ему сказал нет. Получится у меня большой, кстати, фильм. Что? Получится у меня большой фильм. Ну, ничего. Я его запишу хотя бы. Артём, ну, не надо. Артём, тихо, не надо. Едь до 35-го троллейбуса. Ну, если нет, позвони, то что мне сказать? Да, Артём, они подождут. Проверить 35-й. Хорошо? Если его не будет в ближайшее время, едь до стацентра. И стой заранее, попрощаюсь. Не надо, Артём, не дум. Артём, ну, будь терпеливым. Артём. Не, мне-то тоже, в принципе, можно, в принципе, на Мастийское выходить. Ну, ты давай там и выйдем. Давай. Три минуты. Ну, для сборника она и должна быть. Ну, вот видишь, что ты прям ходил половину Москвы. Я дома. Где стоп? Проверь. Он далеко?
Проветри 6-й троллейбус, который. Ходить тут? Ну, думаю, да. Давай лучше выйду. Ну, вот на Мертиске 25-й автобус, троллейбус туда смотришь. Не, лучше я на 102-й поеду. Ну, тогда давай, тогда ты выходишь, тогда сейчас. Да, выхожу я. Я, наверное, с тобой выйду сейчас. Чтобы ты сам троллейбус и ехать домой сейчас. Да, можешь сразу выходить. Отлично. Нормально. Ты переживал. Да, зря, кстати. Ну, вот я сразу сказал. А ты так переживал. Я весь 302-й так снимал на Мерседесе. А вот сейчас это не могу, да? Я снимал. Thank you.
транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно послідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленням та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Thank you.
Теперь уже идем на Элифас. Уедем забитый.